У 102-ту річницю проголошення акту злуки УНР із УНР ми запитали у житомирян, що для них соборність. О, знаєте, я не скажу вам. Воно для мене в душі, ну, це наше свято, не тільки державне, воно більше, ніж державне свято. Я мав надію, що злука є, має якесь значення. Хтось 102 роки назад, як ви кажете, зробив для нас благе діло, об'єднав Україну в одне ціле. Ні в кого не виходить зшити Україну знову, бо вона знову різнокольорова. І ставлення людей до цього ми бачили, що вони не прийшли на злуку. Для вас означає соборність? Майдан соборний. Це єднання, єднання всіх людей, не тільки навіть взяти нашу Україну, а єднання людей всього світу, щоб були мир, повага, добробут і взаєморозуміння. Що для вас означає соборність? Що соборний Майдан, де собираються люди. Соборність – єдність України. Західу, сходу, півдня, північ. Ну, це єдність народу, це ми, сила, щоб вся Україна була разом, підтримували одне одного і боролися за Україну, щоб ми були єдині. Соборність означає, що країна єдина, і всі жителі можуть відчути, що вони жителі однієї великої країни. Це якщо всі разом, і то це соборність України, я знаю, що ще. Поняття не маю. Сьогодні свято, День Соборності України. А що таке Соборність України, це дівчинка? Об'єднання, воз'єднання. Ну, об'єднитися треба. Я просто не знала історію цього праздника. Ні. Ну, хорошо, звісно, хорошо. Об'єднання – це ж хорошо. І праздник – це хорошо.